займаюся стрільбою з лука десь тільки місяць. Прогрес є. Є ще також до чого стремитися, над чим рости. І працюю над цим. В яких ще видах спорту? Плавання і баскетбол на візках. На що робити ставлю? На все. Я стараюся по максимуму викладатися в кожному із обраних видів спорту. Так, ще 14 років я тримав поранення. Мій перший спорт – це був марафон морської піхоти США, 40-10 кілометрів в 16-му році. І саме з цього і почався мій вид спорту. Марафони, потім різні види спорту, я вже не пам'ятаю. І плавання, все повністю. Тобто, головне не зупинятися і пробувати себе в різних видах спорту. Є надія на перемогу, але все залежить від самого тебе, як ти підготувався, як ти тренувався, як ти не досипав. Найцікавіша атмосфера, ту, яку сформували тут організатори. Майже всі хлопці однодумці, в кожного різна історія. Деякі є між собою знайомі в плані підрозділів. Тобто приємно, коли людина, наприклад, я з 24-ї бригади, що я служив в 2014 році, і зараз якийсь друг, чи хлопчина, чи дівчина є, наприклад, з тої самої бригади, ми знаємо тих спільних знайомих, був у тих самих локаціях. Це є. Ми не є ж паралімпійська збірна. Паралімпієць працює все життя, щоб потрапити, наприклад, в збірну. А нам дали можливість стати частинкою на деякий період, можна сказати, на 3 місяці, якраз відчути цю атмосферу, яку відчуває паралімпійська збірна. У нас війна і у нас всі воїни з передової, відповідно, ми дуже сильні духом, наша команда дуже сильна духом. І якщо нам все вдасться правильно їх налаштувати, а тут саме основне навіть не спортивний результат, а то, як вони будуть налаштовані ментально. Якщо ми допоможемо зрозуміти спортивну психологію, що таке мандраж і все інше, то, звичайно, наші шанси дуже високі. Такий проєкт був створений для того, щоб люди, які отримали важкі поранення, долали себе і у спільноті саме таких, як він, рівний рівному, отримував можливість самовдосконалення. І такий проєкт існує в багатьох країнах світу, і нам дуже приємно, коли наші спортсмени спілкуються з такими, як вони, з інших держав, з ветеранами. Так, всім дякую.